Люди з обмеженими фізичними можливостями з різних куточків Закарпаття та України зібралися у спортивній залі школи номер 13 у Мукачеві, аби позмагатися з шашок, шахів та настільного тенісу. То урочисте до Миколая нас запросили, ми самі з міста Ужгорода. І дуже вдячні, що нас в Мукачеві чекали, запросили. І таке змагання, звичайно, тільки ми повинні показати свої можливості. І заодно побачити один другого. І діти, і дорослі, і інваліди дуже талановиті, навіть у спорті. Це те, що можуть проявити таланти, вони можуть позмагатися, тим більше, що вони тут не комплексують, тут всі ми рівні. А по-друге, вони мають можливість, як замітити, коли з'їжджаються з усіх районів області, які вони задоволені, розказують, діляться своїми враженнями, у когось якісь проблеми з порадами, це дуже-дуже потрібно. Для інвалідів це є один із моментів спілкування, коли вони сходяться між собою. Вони ж обмежені взагалі у спілкуванні з людьми, як сліпі, так і опорники. Дуже приємно, тому що ми вдома сидимо в чотирьох стінах, а тут спілкуємося. Може, не так ці збори, як спілкування між нами, бо немає можливості приходити друг до друга так кожен день. Ну, слава Богу, що є такі люди, які збирають нас, і дай Боже всім здоров'я. Змагання серед інвалідів з ураженням опорно-рухового апарату до Дня Святого Миколая традиційні. Я завжди провожу кожен рік у 13-й школі. Я дуже люблю те, тут красиво, все проводять інваліди, змагання, шашки, шахмати, теніс. Багато з усіх районів приходять. У мене є хороші люди, які мені допомагають, щоб я міг провести. І я думаю, що є спонсори такі, хай Господь благословляє їх. Інваліди теж хочуть жити, щось думають у своєму. І дуже прекрасно, бо вони в мене в мрії займають перші, другі, треті місця. Спортивне свято відкрили урочисто. Не обійшлося і без привітань спонсорів та почесних гостей. Радію вашому і дивуюся вашому такому життєвому оптимізму. Нехай він тримається завжди з вами. Звичайно, інтелектуальний спорт – це не прямі змагання фізичні. Але це той самий азарт, це той самий адреналін, це та сама змагальність. Вам, спортсменам, побажаю насамперед успіху в сьогоднішніх змаганнях. Переможе, само собою, кращий. Ну, а ви всі тут вже є переможцями. Кожен учасник змагань не залишився без уваги. Медалі, грамоти, подарунки та солодощі від Святого Миколая для всіх спортсменів. А від школярів – невеличкий святковий концерт.